Наш світ сповнений цікавих фактів та дивовижних речей, які найчастіше застають нас зненацька. До того ж, розважають такі речі не менше, ніж улюблені справи чи заняття. Тож приготуйтеся зарядити свій мозок новою порцією несподіваних топ-фактів, які здивують не лише вас, але й ваших знайомих. У турецькому селі Кушкой поширена рідкісна мова зі свистом, відома під назвою як пташина мова. Незважаючи на свою назву, ця мова використовується не для спілкування з птахами, а для селян, які розкидані по крутій гірській місцевості Кушкоя. Повідомлення можуть бути такими ж складними, як і людська мова, а високі звуки – це геніальний спосіб спілкування на великій відстані. Цей багатовіковий звичай також потрапив до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО у 2017 році. Барма дешу. Баш бармакларим калин чыкады сесе. Оле. Кичик бармакларим инче олу. Можливо, це не особливо здивує, але навряд чи ви задумувалися про цей факт. І це цілком пояснюється звичайними процесами впливу супутника нашої планети на океани та моря. Так само він впливає на рідини в нашому тілі. Згідно з дослідженнями та розрахунками науковців, людина вагою в 100 кілограмів буде легше в середньому на 480 грамів, коли місяць буде знаходитися прямо у неї над головою. Якщо ви думали, що Цельсій і Фаренгейт – це 100% різні значення, тоді спішу вас розчарувати. Цельсій і Фаренгейт – це дійсно дві різні шкали вимірювання. Але в точці мінус 40 градусів Цельсія – це те ж саме, що і мінус 40 градусів по Фаренгейту. Якщо не вірите, тоді можете відшукати та переконатися на власні очі. Хочте вірте, хочте ні, але абсолютно всі ссавці на планеті мають функцію різкого відштовхування, окрім одного. І це слони, єдині яких природа обділила будь-якими засобами, щоб здійснити різкий рух відштовхування між поверхнею та тілом. Слонам неможливо стрибнути, оскільки на відміну від інших ссавців, кістки ніг слонів спрямовані вниз, що означає, що вони не мають необхідної пружини, необхідної для відштовхування від землі. По цій же причині їх хода, а особливо бік, спричиняє гучне тремтіння поверхні. Можливо, для когось це і не секрет, але більшість людей навряд чи чули, та й навіть могли б подумати, що шоколад здатен зашкодити здоров'ю та навіть життю вашого улюбленця. Кількість шоколаду, яким можна отруїти собаку, залежить як від типу шоколаду, так і від розміру собаки. Маленька собака може отруїтися навіть невеликою кількістю цього продукту. Справа в тому, що какао-продукти містять речовину під назвою теобромін, яка для собак є напрочуд отруйною. Людський організм має здатність розщеплювати цей алкалоїд, а ось у собак цієї здатності, на жаль, немає. Концентровані види шоколаду з вмістом какао в понад 50% є найбільш отруйними для будь-якого собаки. Більшість людей переконані, що помада складається лише з барвника та жирів. А от і ні. Так звана перламутрова помада для жінок на 60 і більше відсотків складається з переробленої риб'ячої луски. Та й взагалі більшість губних помад є побічним продуктом риб'ячої луски, яка називається перламутровою або безперламутровою есенцією. Виробники помади змінили склад та виробництво, оскільки виявилося, що це дешевше і речовина, яка робить риб'ячу луску сяючу, робить губи також блискучими. Перламутровий відтінок походить від промислового вилову оселедця. Існують також синтетичні версії, але вони не використовуються широко. А як вам такий факт? Звісно ж, багато хто полюбляє грати в карти, але навряд чи ви могли уявити, наскільки вони продумані, що повне значення колоди європейських карт дорівнює одному року. 4 масті – це 4 пори року. 13 карт кожної масті – це 13 фаз місяця. 52 карти в колоді – це 52 тижні у році. Якщо додати значення усіх карт у колоді, вийде число 364. Якщо додати до нього одного джокера, вийде 365 – кількість
днів у році. Зі ще одним джокером отримаємо 366 – кількість днів у високосному році. До того ж, є таке твердження, що кожен король у колоді європейських гральних карт представляє великого короля з історії. Хреста – Олександр Македонський, піка – король Давид, бубни – Юлій Цезар і черва – Карл Великий. Подобаються подібні відео? Став лайк, підписуйся на канал та чекай нових пізнавальних відео. У світі ще є чимало цікавого.